Протягом 2 днів у Київському райсуді Харкова тривало підготовче засідання у справі ДТП, де підозрюваними є Олена Зайцева та Геннадій Дронов. Суддя продовжив запобіжний захід. Для обох водіїв він однаковий. Клопотання прокуратури задоволене, і керманичі лишаться в СІЗО на наступні 60 днів без права на заставу. Продовжує обраний запобіжний захід тримання під вартою до 7 квітня 2018 року. Також саме під час підготовчого засідання суд визначає, чи відповідає обвинувальний акт нормам КПК. Суддя документ погодив. Щоправда, не всі сторони процесу задоволені документом. Частина адвокатів постраждалих і адвокати Геннадія Дронова попросили повернути документ на допрацювання слідчим. Він трошки недороботаний. Тобто, якщо навіть потерпілі кажуть, що вибачте, ми не згодні з тими фактами, які викладені, то виникають питання. Ну, чомусь суд цього не бачить. Згідно обвинувального акту, з якою ж швидкістю їхав Дронов? Цього немає взагалі в обвинувальному акті. З якою швидкістю їхала Зайцева? Швидкість не визначена, принаймні, її верхня межа, тобто не менше 80 км на годину. Захист Вадія Таурих наголосив, що усувати ці моменти збирається під час наступних слухань. У прокуратурі ж навпаки наполягали на прийнятті акту. Призначено до розгляду, по суті, обвинувальний акт. Оскільки прокуратура і наполягала, що обвинувальний акт відповідає усім вимогам Кримінального процесуального кодексу України, то ми вважаємо, що це рішення законне і справедливе. Також суддя прийняв клопотання від постраждалих. Нагадаємо, йдеться про компенсацію моральних збитків. Ми раді тому, що сьогодні були оголошені прийняті наші іскові требування, прийняті цивільні позови, які всі вони були долучені до матеріалів кримінального провадження. Тобто наша одна з основних цілей боротьби в цій ситуації виконана. Затім, звісно, вони будуть розглядатися вже в рамках, там, можливо, будуть якісь доповнення. По сумам все нічого не міняється, то ж саме. Мільйон за кожного загиблого рідника. Перше засідання справи по суті призначене на 19 лютого. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.